15-та година в столиці України. І на п'ятому продовжується час новин. Вночі Україна відбила російську повітряну атаку. Всі ударні безпілотники збили вартові нашого неба. Як повідомляє командування повітряних сил Збройних сил, московити випустили на мирні міста 14 іранських шахедів. Дрони камікадзе летіли з південно-східного напрямку. Також окупанти запустили крилату ракету Х-22 із літака Ту-22. Українські бійці успішно знищили всі 14 ворожих безпілотників, а крилата ракета впала на відкритій місцевості у Запорізькій області. Вибухова хвиля пошкодила житлові будинки. Атака ворога на Запоріжжя уламками ракети та вибуховою хвилею понівечено близько 30 будинків. Удар стався напередодні ввечері. Московити поцілили у відкриту місцевість в одному із районів міста, але від вибуху постраждали приватні помешкання, розташовані поруч. Докладніше про наслідки розпитаємо у нашого кореспондента Дениса Розенкова. Він з нами на зв'язку. Дениса, чи є постраждалі внаслідок цього удару і що ти бачив на місці прильоту? Так, студія, запоріжці зараз оговтуються від чергового удару ворога. Лише на диво обійшлося без жертв. За даними повітряних сил України, у напрямку Запоріжжя росіяни запустили крилату ракету Х-22 з літака Ту-22МЗ. Це стратегічний бомбардувальник дальньої дії, який запускає боєприпаси з досить великої відстані, тож його важко перехопити. В Запоріжжя окупанти атакували близько 9-ї вечора. Містяни чули потужний вибух. На той час повітряна тривога тривала вже більше ніж півтори години. Ракета потрапила, як ви вже замітили, у відкриту місцевість в одному з районів. Вибуховою хвилею та уламками боєприпасу понівечено будинки у приватному секторі. Зокрема, йдеться про криші, вікна та двері, які просто зривало з петель. Вибухи були такої потужності, що фронтони з будинків залітали навіть за пів кілометру від епіцентру прильоту. Ось що про це кажуть очевидці, що вони згадують про минулий вечір. Прошу, пряму мову. Ми вже полягали спати. Вилетіло на бабушку, вилетіло вікно, розбилося. І совершенно случайно вона не пострадала. Вона якось мгновенно одвернулася на секундочку. Якби не одвернулася, на неї посипалося стекло. А так повибило вікна, кришу і на будинку, і на літній кухні. Пластиковий фронтон оторвало повністю. Я кое-как прилепил, ну, пластиковый вот это, знаете, пластиковая евродоска, просто что мы находимся почти полкилометра, а взрывная волна была, что снесло. А у соседей дверь в сарай вырвала. Наразі комунальники все ще працюють над ліквідацією наслідків цього обстрілу. Зафіксовано пошкодження 30 приватних будинків. Відповідні служби працювали тут всю ніч. Зараз вже в будинках відновлена подача електроенергії. Також прошу пряму мову. Наразі здійснюється реєстрація постраждалих осіб внаслідок ракетного обстрілу, реєстрації в програмному комплексі, вивчення нагальних потреб, з якими стикаються особи, проведення ремонтних робіт за адресами, де пошкодження є, надання психологічної допомоги. Загалом, за даними Запорізької обласної військової адміністрації, за минулу добу окупанти гатили по Запорізькій області з усіх. Всього зафіксовано 150 ударів по 23 населеним пунктам. Більш розгорнутий матеріал, репортаж про наслідки обстрілу у Запоріжжі ми вже готуємо до ефіру. Студія. Дякую, Денисе, за розповідь. Наш колега Денис Розенков розповів про наслідки ракетного і бомбового удару, який завдала Росія по території міста Запоріжжя. На Хмельниччині горіла господарча споруда, все через падіння збитого шахеда. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, люди не постраждали. Двоє цивільних поранені. Ворог цілив по Нікопольщині та Дніпропетровщині. Як повідомляє військова адміністрація, росіяни били з важкої артилерії, пошкодили 8 осель, гараж та автівку, понівечені газогін та електромережі. Атакували московити і Марганецьку громаду. Минулося, на щастя, без постраждалих.
Армія РФ обстрілює Херсон з тимчасово окупованого лівобережжя. Міська адміністрація закликає містян спуститися до укриттів. Минулої доби один мирний житель Херсонщини загинув через російські атаки. Ще семеро людей поранені. По автівці швидкої допомоги ворог вдарив із безпілотника. Лікарі якраз поверталися з виклику. Вони не постраждали. За даними обласної військової адміністрації, загарбники також гатили по домівках, навчальному закладу, гуртожитку та будівлі заводу. Поцілили в магазин та офіс у Херсоні. По Авдіївці московити вночі вдарили ракетою, а зранку ще й артилерією. Про це інформує Донецька обласна військова адміністрація. Від вогню супротивника напередодні потерпали Вугледарі, Новоукраїнка, Очеретинська, а також і Часоярська громади. Там росіяни атакували щонайменше 3 будинки, 2 нежитлові споруди, промислову будівлю та лікарню. Російська армія зазнає колосальних втрат і основним джерелом поповнення особового складу зробила колишніх ув'язнених. Про це президенту Зеленському доповіли на щоденному селекторі. Обговорили також надходження боєприпасів і військової техніки та розподіл між бригадами. Через погодні умови оборонна ситуація на Східному фронті ускладнилася. Президент також заслухав звіти щодо усунення наслідків російських обстрілів по цивільній інфраструктурі півдня та сходу країни. Крім того, обсяги перевезених вантажів у межах Чорноморського зернового коридору були рекордними останніми днями. Український прапор вже неподалік Керченського мосту. Спецпідрозділ Головного управління розвідки України «Артан» передає вітання окупантам. Оприлюднили відео з натяком. На кадрах сам міст і узбережжя, на якому лежить смартфон із українським стягом. Підписали відео так: «Кримський осінній вітер і абсолютно зайва конструкція». Кінець цитати. Збройні сили України ліквідували 850 окупантів за минулу добу. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. За весь час повномасштабного вторгнення 320 670 росіян отримали запрошення на концерт Кобзона. Також наші оборонці ліквідували ще 7 ворожих танків. Окупантів поменшало і бойових броньованих машин на 14 одиниць. Недорахувалися росіяни 17 артилерійських систем, а також наші сили оборони знищили один ворожий засіб протиповітряної оборони. Збили 13 безпілотників, а також ліквідували ще 25 одиниць ворожої автотехніки та автоцистерн. Ну і мінус у росіян ще одна одиниця спецтехніки. 7 одиниць спецтехніки. До віку за ґратами може привести житель Вовчанська, який працював на російську ФСБ. Служба безпеки України затримала і повідомила про підозру ворожому агенту. Чоловік інформував росіян про переміщення та розташування сил оборони на прикордонних територіях Харківщини. Також поплічник окупантів намагався з'ясувати, де базуються підрозділи СБУ та Нацполіції. А після влучання російських снарядів звітував ворогу про наслідки. До того ж, кремлівська спецслужба доручила зраднику зібрати якнайбільше інформаторів з визволених районів Харківщини. Нині російський агент під вартою, слідство триває. Втік з України і закликає чоловіків ховатися від призову. Блогер-ухилянт отримав підозру від Служби безпеки. Йому загрожує ув'язнення. Йдеться про Мирослава Олешка. За даними ЗМІ, він зараз перебуває в Іспанії. В серпні цього року блогер виїхав за кордон незаконно, покинув територію України із підробленою довідкою військово-лікарської комісії. За даними СБУ, Олешко постійно публікує відео і дописи, яких дискредитує призов на військову службу у Збройних силах. Якщо провину підозрюваного доведуть, то наступні 8 років він займатиметься блогерською діяльністю у в'язниці. Захист 4.5.0. Ветеранський простір із такою назвою запрацював у Хмельницькому. На сленгу українських військових ці цифри означають «все спокійно». У центрі опікуватимуться ветеранами, які потребують реабілітації, соціальної чи юридичної підтримки або перекваліфікації, щоб працевлаштуватися і адаптуватися у цивільному житті. Наскільки це затребувано нині, дізнавалася Анастасія Збродова. Давайте будемо відвертими. Він мав бути ще відкритий багато років тому, і його не було. Катерина Луцик – колишня військовослужбовиця десантно-штурмових військ. У 2015 році добровільно пішла на фронт як бойова медикиня. Під час жорстоких боїв на Світлодарській дузі та поблизу Авдіївки врятувала життя десятків воїнів. Після контузії повернулася на фронт, а згодом у цивільне життя. Коли почалася велика війна, планувала продовжити службу у рідній бригаді. Та побратими запевнили, що у тилу її навички потрібні. Тоді вона очолила громадську організацію, щоб опікуватися військовими та переселенцями. Коли ми повертаємося з війни в цивільне життя,
ми шукаємо своїх, ми здаємось тут чужими, ми не відчуваємо тут себе, як на фронті, тому що тут цивільні люди, які не бачили війни, і ми починаємо тулитися один до одного. Коли ми збираємо ветеранів, які пройшли бойові дії, які розуміють один одного просто з погляду, це і є коло своїх. Ти знаходишся серед своїх, а не шукаєш свого серед чужих. З власного досвіду Катерина знає, що потрібно військовим, які повертаються з фронту та намагаються повернутися до цивільного життя, та з якими проблемами стикаються. Тому за підтримки партнерів організували ветеранський простір «Захист 450». Мовою військових ці цифри означають «все спокійно». Організатори запевняють, саме тут колишні армійці знайдуть підтримку у вирішенні багатьох питань. Ця фраза ні звідки не береться, але мені вона дуже не подобається. Я зараз хочу максимум зробити для цього, щоб ця фраза взагалі зникла. Бо поки я воюю, типу, я потрібен. Якщо я вже не воюю, я нафіг державі не потрібен. От я хочу цю фразу знищити, я хочу, щоб держава максимально робила для ветеранів, щоб вони відчували цю турботу, цю необхідність державі, бо саме все падає на плечі ветеранів, навіть після закінчення війни. Боєць на позивний Макоша – один із кіборгів, які боролися за Донецький аеропорт. Повний кавалер ордена «За мужність». Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знов пішов на фронт борони від ворога Сєвєродонецьк. Там і був тяжко поранений. Нині відновлює здоров'я. Але бідкається, щоб вирішити будь-яке питання, потрібна купа довідок та документів. А щоб їх отримати, потрібно бивати пороги чиновників. Хтось знає, як там оформити пільгу. Хтось знає, як там оформити путівку, хтось там знає якісь ще там, хтось знає, як податися на гранти. Тобто, і це таке спілкування, воно якраз допомагає, надихає інших ветеранів на якісь вчинки. У центрі опікуватимуться ветеранами, які потребують реабілітації, соціальної та юридичної підтримки або перекваліфікації, щоб працевлаштуватися й адаптуватися у цивільному житті. Тут ветерани, військовослужбовці, поранені, родичі полонених і безвісти зниклих та курсанти можуть отримати психологічні, юридичні та послуги кар'єрного консультанта. Та головна ціль, кажуть волонтери, аби люди, які приходили в цей простір, відчували, що вони в колі своїх. Створення ветеранського простору підтримала Хмельницька міська рада та партнери. Це приміщення Хмельницької міської ради, ми утримуємо це приміщення, ми оплачуємо комунальні, і ми розглядаємо варіант, який швидше за все, що буде запущений, сформувати ветеранський хаб у формі комунальної установи, більшість якого буде фінансуватися саме з міського бюджету, з рахунок коштів платників податків. Це адміністрація, це частина персоналу, і частина персоналу буде утримуватись за кошти партнерів. Усі працівники ветеранського центру пройшли спеціальне навчання по роботі з ветеранами та рідними загиблих і полонених. Головна мета – допомагати ветеранам адаптуватися у цивільному житті і забути жахи війни. Анастасія Збродова, Володимир Бобінський, Хмельницький, П'ятий канал. Обстежувати заміновану територію та знищувати вибухонебезпечні предмети. У Запоріжжі створили спеціального робота-сапера для потреб військових та рятувальників ДСНС. Розробляли безстрашного сапера учні школи робототехніки разом з інженерами, які на вигляд те, що вміє робот-сапер, бачив Денис Розенков. Сімнадцятирічний Тимофій порається із пультом керування робота-сапера. Цей проєкт – спільна розробка викладачів та вихованців Запорізької школи робототехніки. Сам Тимофій вже студент одного з місцевих вишів. До цього робототехнікою займався 5 років. Мені просто було цікаво. Робототехніка, електротехніка різноманітна. Все починалося з роботів на кшталт цього або роботів, спроєктованих на платформі Arduino. Проєкт безстрашного робота розроблявся для роботи у цивільному середовищі. За словами керівника школи робототехніки Дениса Кабаненка, його планували використовувати в енергетиці або сільському господарстві. Але війна спонукала винахідників адаптувати робота для інших завдань. Вони можуть працювати на складах, у полях, ви бачите, автоматизовану техніку у сільському господарстві. Але з, на жаль, приходом війни до нас звернулася Державна служба з надзвичайних ситуацій місцева і попросили робота, бо вже в перші дні сапери зіткнулися з проблемами неконтрольованого вибуху предметів, які прилетіли. Розробники обладнали робота кількома відеокамерами та спеціальною механічною рукою. Тепер він
може бути корисним військовим саперам для обстеження території та рятувальникам ДСНС для проведення контрольованих підривів вибухонебезпечних предметів. Він допомагає саперові пройти по стежці до того місця, де визначено, що прилетів якийсь предмет. От. По-друге, він допомагає пройти по місцевості, якщо там, наприклад, можуть бути якісь розтяжки. Це також буває. По-третє, у нього є камери, за допомогою яких він може ідентифікувати дуже чітко, що це саме таке. Учениця 8 класу, 14-річна Олександра, пишається, що брала участь у створенні робота-сапера. Дівчинка розповідає, вона спаювала деталі майбутнього робота. У цьому проєкті мені дуже подобається паяти. Це дуже класно. Ти получаєш шопот та продвигаєш свою рідну Україну до ще дальнішого майбутнього. Першого робота-сапера школа робототехніки вже передала управлінню Національної поліції в Херсонській області. Наступну модель зроблять для ДСНС у Запоріжжі. Вартість такого пристрою близько 200 тисяч гривень. Але розробники кажуть, це в 10 разів менше, ніж іноземні аналоги. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал. Розколоти суспільство, створити хаос та змістити президента. План перевороту під кодовою назвою «Майдан-3» реалізувати в Україні задумала Росія. Ця інформація раніше з'являлася на різних телеграм-каналах, а днями про так званий «Третій Майдан» заговорив і сам президент України під час розмови з іноземними журналістами. Окупанти намагаються реалізувати численні ІПСО, адресовані не лише українській аудиторії, а ще й західній, щоб дискредитувати нашу державу та послабити проукраїнську коаліцію у світі. Чи реальний сценарій так званого «Третього Майдану» та хто стоїть за ним, думки збирала Марта Шикула. Інформація про те, що Росія хоче влаштувати переворот в Україні, періодично з'являлася у соцмережах. Про це натякали і в РНБО. Врешті підтвердив президент. Цікава остання інформація. У росіян був план, яким я поділився з вами поза камерами на початку нашої зустрічі. Вони хочуть виконати цю операцію дуже сильно, і її назва «Майдан-3». Це означає змінити президента. Можливо, це не означає вбивство. Це саме змінити, і вони використовуватимуть будь-які інструменти, які мають. Тож ідея полягає в тому, щоб виконати план до кінця цього року. «Майдан-3» – це кодова назва, під якою Кремль хоче розколоти українців, створити хаос та змістити президента, каже Зеленський. Вона символічна, перегукується з протестами українців у 2004 та 2014 роках. Саме Революція Гідності й повалила проросійського експрезидента Віктора Януковича. В Україні вже є традиція, і ця традиція ще з козацьких часів, коли і гетьмана обирали на Майдані, і стратегічні і тактичні плани вирішувались на різних майданах. Ну і вже історія сучасної відновлення української держави показала, що коли влада діє не в інтересах людей, не в інтересах народу, не в інтересах того курсу, який вигідний і державі, і нації, то люди, звичайно, обурюються і проявляють свій протест таким чином, який називається Майдан. Про план Москви створити хаос в Україні повідомила розвідка партнерів, заявив президент. В головному управлінні розвідки Міноборони розповідають, за такі спецоперації проти України у Кремлі відповідальний перший заступник керівника адміністрації президента Сергій Кирієнко. Нібито до пропагандистської діяльності повернувся і автор проєкту «Новоросія» Владислав Сурков. Аналітики кажуть, посіяти внутрішній хаос Кремль планував і до повномасштабної війни. Підстави, зрозуміло, що є. Делегітимізація української влади в планах Росії була завжди присутня. Я не знаю такого дня, в який би росіяни не хотіли би скинути українську владу, хто б і на яке прізвище було прізвище того, хто її очолює. Те, що роблять росіяни, вони і будуть робити. Вони робили ці всі два роки. Вони ставили під сумнів взагалі факт проведення загальної мобілізації, вкидали інформацію недостовірну щодо кількості втрат української сторони. І таких інформаційно-психологічних операцій досить достатньо. Спецслужби РФ працюють і в країнах Заходу. Аналітики кажуть, основне завдання кремлівського плану – посіяти серед українців зневіру. Серед основних наративів – погані справи на полі бою, зупинка допомоги західних партнерів та неефективне керівництво держави. Вони будуть просувати цю ідею для того, щоб, по-перше, дестабілізувати ситуацію. По-друге,
оцю зневіру, апатію, як дуже багато українців говорять, усталость від війни. Ми вже так заморилися від війни, її все більше і більше поглиблювати. Тому що на цьому фоні дуже легко потім маніпулювати суспільною думкою. З іншого боку, наша влада теж не відстає і дає можливість розглядати ситуацію, тому що у нас є незвільнені дочці азовці. І матері, і жінки виходять на мітинги, звертаються до влади. Чому? Чому через Майдани ми повинні спілкуватися з владою? Майдан для них – це переворот, тому операція зрозуміла. Учасники Революції Гідності, журналісти, які нині в опозиції до чинного президента, переконані, ніякого кремлівського плану під кодовою назвою «Майдан-3» немає. Кажуть, ця інформація схожа на ІПСО, яка має витоки з Банкової. Зеленський волею-неволею сам себе здав фразою, що Майдан – це переворот. Бо це значить у нього в голові саме таке сприйняття. Революцію гідності не можна інспірувати ні з Вашингтону, ні з Брюсселю. Майдан не можна інспірувати з Москви. Це нонсенс. Значить, людина не розуміє дух, філософію українського протесту. Не буде в Україні майданів. Це нонсенс. Питання в тому, хто дозволив президентові ляпнути таку дурню. Володимир Зеленський повинен негайно вибачитися за ганебну образу революції на Майдані перед іноземними ЗМІ. Дуже соромно, що президент України спаплюжив пам'ять Майдану. Цю брехливу заяву Зеленський озвучив, як завжди, з рук тих, хто йому пише тексти. А пишуть про російські керівники в його оточенні. Голова Офісу президента Андрій Єрмак. У свій час помічник депутата партії регіонів, який своєю капітулянською політикою сприяв вторгнення Путіна. Та заступник голови Офісу президента Олег Татаров, який був одним із керівників МВС часів Януковича і публічно виступав проти Майдану. Аналітики твердять, якщо є такий кремлівський сценарій, то ним мають займатися українські спецслужби. Тому, з одного боку, не говорив про те, що це щось там народжене в політичних якихось політичних мотивів на Банковій, тому що це є дійсно загроза. З іншого боку, я би попереджав все ж таки тих спікерів Банкової і тих аналітиків. Ви пам'ятаєте, у них Арестович був і інші були аналітиками, голосами влади, де тепер вони кримінальні справи мають. Так от, питання в тому, щоб я би попереджав все ж таки, що вони не грали, не бавилися в такого роду Майдани 3, бо вони самі колись називалися свій прихід до влади Майданом 3, нагадаю, або як вони так фігурально... Електоральний Майдан. Загроза є, але треба діяти, а менше про неї заявляти. Майданівці вкотре констатують, революцію в Україні неможливо організувати чи інспірувати. Вона народжується з волелюбності, спротиву самих українців і під силу тільки їм. Марта Шикула, 5 канал. Черговий транш на 1,5 мільярда євро отримала від Євросоюзу Україна. Від початку року сума макрофінансової допомоги з боку Брюсселя сягнула 16,5 мільярдів євро. Кредит Києву надають під вигідний відсоток в обмін на реформи. До кінця року ЄС планує виділити Україні ще 1,5 мільярда євро. Загалом же допомога Євросоюзу нині сягнула 85 мільярдів євро, зазначила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Брюссель також пропонує схвалити для Києва ще 5 мільярдів до 2027 року. Однак поки що цьому опирається Угорщина. Уряд Швейцарії дозволив передати Німеччині танки «Леопард-2», але заборонив їх віддавати Україні. Йдеться про 25 панцерників, які вже зняли з обліку. Їх повернуть виробнику німецькій компанії «Рейнметал». Берлін пообіцяв, що танки залишаться в Німеччині або їх передадуть партнерам по НАТО чи ЄС, щоб поповнити їхні запаси. Києву вони не дістануться. На озброєння швейцарської армії зараз перебувають 134 основні бойові танки «Леопард-2», які модернізували у 2006 році. Ще близько 90 таких машин списали. Раніше, у червні, уряд Швейцарії не дозволив відправити в Україні майже сотню танків «Леопард-1», які оновлювали у Німеччині. Влада Швейцарії каже, що дотримується нейтралітету у військових питаннях.
Словацькі перевізники розблокували кордон з Україною на пункті пропуску Вишня-Нємецьке. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі. Ще зранку на в'їзд в Україну стояло близько 350 вантажівок. Зараз пункт працює у штатному режимі. Спілка перевізників Словаччини раніше вирішила підтримати польських колег, які другий тиждень блокують кордон з Україною і теж вийшли на акцію протесту. Таким чином вони виступили проти лібералізації правил Європейського Союзу для українських перевізників. У Нідерландах парламентські вибори. За лідерство змагаються одразу три партії, серед яких одна політсила ультраправа. За кілька днів до голосування соціологічні опитування так і не змогли визначити беззаперечного лідера. Утім, гарантовано в країні буде новий прем'єр. Марк Рютте, який очолював державу впродовж 10 років, подав у відставку і пообіцяв більше не балотуватися на цю посаду. Рютте йде з політики після виборів, тільки-но буде сформована коаліція. Ймовірно, цьому передуватимуть і тривалі коаліційні переговори, адже жодна політсила не набирає понад 20% підтримки, кажуть опитування. Натомість Рютте не зникає з міжнародної арени. Нині він головний претендент на посаду генсека НАТО. Єнс Столтенберг йде у відставку наступного року. Культова пісня гурту «Антитіла» стала підґрунтям для скандалу. Військовий, який брав участь у боях під Бахмутом, звернувся до музикантів, аби використати їхню композицію «Фортеця Бахмут» в одному із своїх роликів. Однак там відреагували різко. Згодом на офіційній сторінці з'явилися пояснення, чому так сталося. Більше про це розповість Софія Норенко. Скандал довкола гурту «Антитіла». Військовослужбовець Віталій Верес записав емоційне відео. Ми надихнулися створити відео про найголовнішу битву мого життя. Битву під Бахмутом. Про те, як я отримав поранення і про мою подальшу історію та шлях. В пошуках музики ми зупинилися на композиції гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут». Фортеця Бахмут! Віталій зауважує, аби отримати дозвіл на використання пісні, написав співзасновнику гурту Сергію Вусику. Однак відповідь військового шокувала. Скрини переписки він опублікував в мережі. Доброго вечора, Сергію, писав в Інстаграм. Хочу виставити відео з вашою піснею «Бахмут» і був вдячний, якби ви відмітили мене. З якої радості ми маємо це робити і давати дозвіл вам викладати, виставляти наші пісні? Якщо вас не затруднить, подивіться мій профіль. Я той, за чиєю спиною був Бахмут, третя Броб. Дякую за те, що ви патріоти. Нас таких тисячі. І ми самі не виключення, як це стосується пісні і щоб ми ще вас відмічали. Тоді скажіть, як ви співаєте про подію, уявлення про яку ви не знаєте? Хайп, момент, гроші, патріотизм? Така сама відповідь. Ви повивчайте інформацію про те, де, з ким, скільки воювали музиканти «Антитіла», і я в тому числі. Все у відкритому доступі. У коментарях українці обурились. Як так? Однак на сторінці гурту «Антитіла» одразу з'явилася реакція. В історії ті зауважили, що намагалися зв'язатися з Віталієм, але він не виходить на зв'язок. Тому дали публічні роз'яснення. Я визнаю, що був неправий. Я жодним чином не хотів образити чи принизити військового. Так, я не розібрався і не заглибився в те, з ким розмовляю. І в силу важких графіків, і навали в коментарях під відео, чи в особистих повідомленнях, куп ботів та інших різних особисто, скільки нам пишуть, я відповів доволі різко. При цьому з першого дня публікації пісня «Фортеця Бахмут» була викладена у вільний доступ для використання без будь-яких заборон чи обмежень. Я вибачаю за свою реакцію. Однак реакція на такі вибачення у коментарях різна. Їм приходять 10 тисяч повідомлень, працюють на виснаження і нічого страшного не написали. Реально, люди, ви просто роздуваєте з мухи слона. Дякую, «Антитіла», за вашу величезну роботу. Сподіваюсь, що це швидко мине і всі зрозуміють, що це просто непорозуміння. Пішов до чорта. Думав, будеш огризатися воєнному, у якого за спиною Бахмут, а згодом, якщо що, вибачитися. Гидко. Якщо би не розголос, так і надалі себе вели з людьми. Кожен може помилитись. Люди, будьте добрішими. Сам Віталій Верес поки що такі роз'яснення ніяк не коментував. Софія Норенко, 5 канал.
У перший день снігопаду в Києві сталося 13 дорожньо-транспортних пригод. Одна людина загинула. Про це інформує патрульна поліція. КМДА закликає киян бути обережними на дорогах. У столиці триває розчищення доріг, шляхопроводів, тротуарів та зупинок громадського транспорту від снігу. «Київтодор» вивів на вулиці міста 70 бригад ручного прибирання. Крім того, працює спецтехніка. Дороги та тротуари обробляють протиожеледними засобами. В міській адміністрації закликають водіїв не паркуватися обабіч вулиць та доріг, аби не заважати працювати спецтехніці. Також варто бути уважним і за кермом, адже синоптики прогнозують ожеледицю та мокрий сніг у найближчі два дні. Тим часом кияни поділилися, як вони зустрічають зиму. Кажіть, от ви, щоб мама спокійна була, ви приїхали, одягнулися, все готові до холодів. Так, готово. Це, в принципі, все мама й дала. Пуховік, шапку, все, що треба. Рукавички теж є, так що готові до зими. А от до блекаутів можливих? Ой, до блекаутів тільки пауербанки поки маємо. А так, живу в гуртожитку, ще не дуже готова. А чого взагалі очікуєте від зими? Від зими? Я думаю, що все буде добре, набагато краще, ніж в минулому році. Вірю в ЗСУ. Залишайтеся з п'ятим далі. Незабаром повернемося до вас із розмовними студіями. Наступним гостем, вірніше, першим гостем у нашому блоці буде Олексій Гетьман, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube.